Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Вчора мер Кочко заявив, що Київ збільшить видатки з міського бюджету на допомогу військовим в кілька разів до 5 мільярдів гривень. До цього він закликав також і інших чиновників. І також заявив, що законодавчо ініціює розширення, пропонує принаймні ініціювати розширення можливості громад допомагати захисникам. Зараз закон дає можливість допомагати тільки ТРО від громад. Також маємо повідомлення трішки раніше від мера Дніпра Бориса Філатова. Він відмовився від зарплат і премій на користь військових. А що ж Одеса? І от сьогодні будемо обговорювати саме це. У нас у студії Олексій Потапський, депутат Одеської міської ради, Едуард Карас. Економіст, вітаю, дякую, що прийшли. Добрий день. Олексію, не просто так ми вас покликали, тому що саме ви під час останньої сесії міської ради запропонували від одного з, ну так скажімо, інфраструктурних проєктів не виділяти гроші саме на нього, а ці гроші навпаки передати до ОК «Південь» вже так. Іншим наступним рішенням сесії, якщо таке рішення буде винесено. Розкажіть, це був не єдиний проєкт, проти якого проєкт. Виступили депутати. Розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, спочатку, ми в березні на сесії Одеської міської ради, коли був наш перший розподіл депутатських фондів, наша фракція вирішила, у нас у кожного депутата в Одеській міській раді є свій депутатський фонд, це сума 3 мільйони гривень. Вже 3, була мільйон, ну, так? Ну, не було, вже і в 21-му році теж було 3, в 22-му році не було депутатських фондів, тому що там була така незрозуміла ситуація, як взагалі буде працювати місто. Але зараз ми кошти це повернули, і наша фракція, усі депутати, ми вирішили, що ми 20, кожен депутат виділяє кошти на ЗСУ. І ми, я от хотів сказати, що ми можемо допомагати не тільки наше ТРО, а і взагалі Збройним силам по всій території України. Тобто от ми на ці кошти, ми планується придбати в декільких бригадах там системи безпілотної сил системи, антидронові рушниці, технічні засоби. Тобто вони, ми наше місто виділяємо субвенцію, і вони можуть робити закупівлі. Тому це не є проблема. І от я був на минулого тижня в Херсоні, де ми наші 126-ї бригаді, вони зараз там воюють, хлопці на Херсоні. Ми їм вручали 6 антидронових рушниць на 3 мільйони гривень. Вони придбали це якраз за рахунок наших депутатських фондів. Тому, але, на жаль, інші депутати з інших фракцій чомусь не підтримали нашу таку пропозицію. Деякі депутати там продовжують там робити там благоустрій, там дитячі майданчики та щось таке. Деякі депутати на бомбосховище виділяють. Це теж важливе питання. Але, на жаль, ну не дуже багато з наших колег доєдналися до нашої ініціативи. Тому місто може допомагати не тільки ТРО. Ми можемо допомагати будь-якій військовій частині. Да, і моя думка така, що під час війни в першу чергу ми повинні робити все, щоб наші військові отримали те, що їм необхідно. Ну, необхідно. Тому що дрони – це кожен день дрони, вони там збиваються. Це питання життя. Да, там прибори там нічного бачення, там засоби особистого там захисту і так далі. Ну, тобто дуже багато питань. Я був зараз напередку, нам на 40 мільйонів вже накидали там запитів, що їм потрібно. Це і човни. От зараз вони на Дніпрі, у них там кожного дня вони там рейди якісь, там їм потрібні там плоскодонки, так називаємо. Там їм потрібні якісь машини, евакуатори, які можуть там тяжку техніку, важку там її куди-то там тягати. Тобто їм потрібно все. Їм це не придбають наші Міноборони. На жаль, ви ж бачили навіть заяву Укроборонпрома, що з початку війни наша Міноборони не замовила ні одного була така інформація буквально дрона. Нещодавно. Ну як таке взагалі можливо під час війни? А волонтери там останнє там десь нас знаходять кошти, щоб придбати щось для наших збройних сил. Я все ж таки тут уточню, Олексію, і не так просто, тому що в ефірах моїх колег останнім часом це просто пролонговане від експертів лунає. Всі сумнівні виділення коштів в інших громадах по Україні пов'язані саме з тим, що ці кошти треба освоїти,
А передати їх ЗСУ вони не можуть, тільки своїм ТРО. Можемо. Не, це не... Це, от є у нас вже конкретні приклади, коли от є бригада, там є, ну, я не знаю, там, це може бути військова таємниця, я, ну, там... Якщо назвати, таємниця, не треба назвати, казати, так. Да, але не на, це називати, не Одеське ТРО, да, правильно? Це не Одеське ТРО, це бригада ЗСУ. Це бригади ЗСУ, які отримали як субвенція, це ми голосуємо, закладаємо в бюджет, в програму «Безпечне місто», і вони в рамках як субвенцію отримують ці кошти, і у них є своя фінансова частина, і вони роблять закупівлі згідно напрямку, на що ми їм виділяємо кошти. Вони можуть це робити. Хто був ініціатором саме цього рішення, коли виділили востаннє субвенцію для військових? Ну, у нас є програма «Безпечне місто». Так. От зараз вона вже профінансована на 155 мільйонів. Взагалом на весь рік там у нас сума 233 мільйони. Там і ТРО, і не ТРО, і наші депфонди теж. Там все йде у нас через програму «Безпечне місто». У нас минулої сесії, у нас була бюджетна комісія, і у нас, я з колегами, у нас було там питання, дуже таке питання, ми перше, 31 мільйон на пам'ятник, на меморіал воїнам АТО. Це те, що мав з'явитися на проспекті Шевченка, да, правильно розумієте? І ми були проти. Я був проти, і я не голосував. Колеги там підтримали з інших фракцій, і там таку компромісну суму 7 мільйонів виділити на те, щоб його довести до ладу, власне. Ну, не так, до ладу, там до якісь роботи видести. Але я був взагалі проти цього, тому що і зараз, це ж абсолютно нелогічно. У нас йде війна, а ми вже робимо меморіал. Так, мабуть, нам потрібно допомагати живим, щоб у нас було менше там погибших, там загиблих. Так, я з вами абсолютно погоджуюся. У нас був конфлікт там з міським головою, і там мене перед початком сесії атакували якісь там якоби там родичі там загиблих атошників, угу, що я не поважаю атошників, я всіх поважаю. Друзі, ну нам потрібно допомагати живим, а ми після нашої перемоги ми будемо шанувати пам'ять загиблих наших воїнів. І атошників, і ветеранів уже в цій великій війні. Ну так же ж нелогічно, ми не можемо. А там якісь там, вони хотіли там придбати якісь там уже ті скляні конструкції, які-то там, ну щось це таке. Я говорю, ну це ж до першого калібру, ви ж розумієте. Ну як, у нас кожну ніч... Тим паче, що туди прилетало поряд. Прилетає. Так, друге, Деволановський спуск, 60 мільйонів. Ну це ще, ну, у нас дуже велика потреба. Скільки років у нас цей Деволановський спуск був, не взагалі стояв убитий. Ні, зараз там потрібно класти ету бурківку. Ну, це ж от ми що, не бачимо новини, як Київ уже там теж бурківку там десь, там музей Голодомора. Ну, це я розумію, що це все не на часі. Знаєте, тому от ми, у нас була зекономлена, закумульована сума, так, 40 мільйонів, які ми не, ну, якби зняли з цих проєктів. І була наша позиція депутатів, що ми цю суму виділяємо на наше ОК «Південь». Плануємо, от вони нам надають свої пропозиції, угу, і ми наступної сесії їм даємо фінансування. Угу. Окей, тут зрозуміло. Хотіла тільки зауважити, що 30 мільйонів на оцей меморіал АТО, це не надто така велика виглядає нібито сума, якщо казати про те, що виділили на музей Голодомору. Ну, там і Київ, а це Одеса. Розумію, але знову ж таки слушне зауваження. Чому до 2022 року, а війна триває з 14-го, цей меморіал таки не закінчили? Ну, це риторичне це питання. Риторичне окреме питання. Зараз, моя думка, це не на часі. Можемо почекати після перемоги робити, у нас буде, я думаю, так розумію, багато меморіалів, тому що багато, на жаль, буде багато погибших наших загиблих військових, і нам буде, ми будемо шанувати. Так, ну тоді але будемо виділяти перемоги гроші. Так, Едуарде, оця вся історія з тим, що все ж таки продовжують і депутати окремо, і, ну, так скажімо, чиновники департаменту управління, де й, власне, мерія просто так, в особі міського голови, намагатися отримати бюджетні кошти під проєкти, які, знаєте, ну, спочатку хочеться назвати сумнівними, а потім ти розумієш, ні, вони потрібні. Ну, стадіон шкільний потрібен школі? Потрібен. Школа буде навчатися, тим паче, очно, нарешті, з вересня, будемо сподіватися, що безпекова ситуація дозволить. Ну, меморіал АТО, ну, важливо так. Може, не надто важливо так прямо зараз, але, ну, треба мати меморіал відповідний. Ну, не зараз же, правильно? Так. Ну, вы знаете, все эти объекты, конечно, в принципе, нужны, абсолютно правильно говорите, но я по-другому бы смотрел. Не для того, что школьники получат стадион, а просто какой-то подрядчик,
получат бюджетные деньги и будет их возможность осваивать. А в каждой копейке вложенной всегда присутствует прибыль. Инший бік медалі, конечно, так. Всегда интересует материальная заинтересованность. И поэтому такие проекты, а вдруг пройдет, а вдруг не пройдет. Тем более сейчас пошла такая волна, мы знаем, и министра культуры попросили написать заявление, угу. Да, и известные шоумены, которые решают снимать какие-то фильмы, да, вот именно сегодня, сейчас, потому что воины ЗСУ хотят юмора, хотят смеха, но мы можем по-другому веселить концертами, пускай выезжают те же самые продюсеры и дают, встречаются с воинами, у них будет больше, может быть, морального вдохновления в окопах, да. А посмею пропустить, еще и на це потрібно воинам, насправді, так? Конечно, это очень, мы знаем и Вакарчук, и многие артисты, которые выезжают, они просто получают сами такое вдохновление, и солдаты, которые на передовой, они просто совсем по-другому себя чувствуют, можно сказать, как дома. А вот то, что творится, вы знаете, вообще много вот у меня возникает вопросов, потому что мы сейчас говорим о деньгах бюджетных, местных советов, там, территориальных громадах, а есть деньги бизнеса, и которые, может быть, тоже хотели бы как-то помочь. И я имел беседу с одними представителями, которые хотели миллион там потратить, купить что-то. И когда начали считать, оказалось им, чтобы потратить миллион, вложить, нужно было потратить 2,5 фактически. На что самое? Почему? Неважно. Почему? Потому что миллион идет только с прибыли. Угу. Это означает, его можно заплатить. Заплатив миллион, мы платим на эту сумму налог на прибыль 18%. Мы платим НДС на эти 118%. А люди, которые работают, работу выполняют, получают зарплату, налоги и так далее. То есть фактически, чтобы получить этот миллион чистыми, да, 2,5 нужно потратить. И при этом государство, бюджет не идет на какие-то уступки, на какие-то помощи. Нас помогают предпринимателям, которые работают чисто на себя, и вместо 5%, 5% не платили, сейчас 2 не платят, да? 48 миллиардов дырка в бюджете. И вот такие льготы, они больше направлены на какой-то такой популистский шаг, даже несмотря на то, что война, все-таки какие-то политики, даже то, что наш депутат говорит, пытаются детские площадки, там, бомбоубежище, то есть для чего? Прокивку. Да. Ну, я говорю, хотя бы то, что, может быть, действительно нужно, там, угу. Бомбоубежище. Для чего? Потому что избиратели получают продукт, да, избиратели видят, там еще будет, наверное, фотография или досточка, ленточку перерезали, фамилия депутата, и он таким образом уже готовится к следующим выборам. И я бы, наоборот, таким депутатам относился, кандидатам в следующий депутат относился бы очень осторожно и аккуратно. То есть он пытается за счет общественных денег, за счет денег налогоплательщиков поднять свой авторитет и купить какие-то голоса. Пускай не за наличные деньги, но какими-то действиями это одно другого не сильно отличается. От вчора буквально звернувся знову президент і до можновладців нижчого рангу. Пов'язав він це, ну ви знаєте, з поїздкою на відпочинок за кордон одного з депутатів з фракції «Слуги народів». До цього, ну напевно, може минулого тижня, він звертався знову ж таки до громад і просив, я вас дуже прошу там не робіть оці, не ухвалювати оці проєкти, тому що зараз є інші нагальні потреби. От давайте вчорашнє звернення послухаємо прямо зараз, прошу. Деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам, чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я хочу всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах попередити. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, що була артилерія, були ракети, дрони, коли бачиш постійно, відчуваєш постійно, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляш чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів
українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави. А ті, хто думають, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде. Не буде і тих, хто через якісь там свої вигоди не хоче приймати рішення, які необхідні для нашої оборони чи для європейської інтеграції. Кожен закон, який потрібен, щоб посилити позиції наших воїнів, повинен бути ухвалений. Кожен закон, який потрібен, щоб Україна почала переговори з ЄС щодо вступу, повинен бути ухвалений. І я більше не хочу чути жодних відмовок, і ніхто не хоче. Україна вам більше часу не дає. Якщо ви працюєте заради України, ви потрібні Україні. Якщо ні, то ні. Ну і той депутат, який поїхав відпочивати, він лишився без мандату. Йдеться про народного депутата, звісно. Олексію, так виходить, що є якісь проєкти, які депутати можуть вважати доцільними, а якісь недоцільні. От які доцільні сьогодні? Укриття доцільно? Ну, укриття, якщо ми говоримо про укриття там в школах, в садочках, так. Тому що школи повинні працювати, діти повинні навчатися. І чим більше школ буде з укриттям, цим, да, це в першу чергу. Крім того, ведь укриття можуть і населення, да, теж, да, да, не тільки школи. Якщо ми говоримо про укриття, а от у нас була також нарада у мера, нам зараз фонд держмайна готов передати дуже багато об'єктів бомбосховищ. Порядка 30. Да, вони непридатні, мають більше частина з них в непридатному стані, але вони знаходяться більшою частиною на заводах, які вже не працюють. Це великі заводи, там, які, там, де працювало 3, 4, 5 тисяч чоловік. Зараз там нікого нема, а бомбосховище є. І я кажу, а навіщо нам це бомбосховище в районі, де нікого вже нема? Mm-hmm. Там 100 чоловік, ну там нікого нема. А зараз туди потрібно мільйони в ці бомбосховища. І нас зараз буде государство, нам буде там обласна держадміністрація казати, а що ви не робите, нам же бомбосховище потрібно. І я от це моя думка, я от цього побоюсь, щоб ми не почали от ці бомбосховища вкладати в них безумні такі кошти, і вони нікому не будуть не потрібні. Вообще. Ну, це буде такий жах. Ну, так, ми прийняли рішення вибрати з цього переліку. Там було більше 50 бомбосховищ. Вибрали 10, де в містах, де є навколо домівки, що, ну, вони дійсно будуть мати сенс, що люди будуть в них там якось використовувати, а не десь вони там на вулиці там промислова, хімічна, там десь на пересипі, де, ну, на жаль, там заводи, ЗОР, де працювало декілька тисяч, там 5 бомбосховищ, 5. Зараз там нікого нема. Ну, от ми зробимо це бомбосховище, там будемо використовувати. Тому тут потрібно також розуміти, яке бомбосховище потрібно робити, яке не потрібно. Але в першу чергу, от школи, дитячі садочки, там, ну, вузи це не наша, там це вже там міністерство. Да. Ну, вони вже всі мають, тому да, що да, але да, це в першу чергу. Так, потрібно ли нам робити там дороги, ремонтувати? Ну, потрібно, тому що дороги вони там. Тут є питаннячко. Ну, коли латаються дірки третім шаром, асфальту, я перепрошую. Да, ну, тут вже опять же це питання до розпорядників коштів. Да? Ми, як депутати, розуміємо, що от нам є дороги, там є в якомусь вони стані, нам потрібно їх ремонтувати. Там. Потрібно виділяти кошти? Потрібно. Робити там капітальний, там, наприклад, капремонт вулиці, там, Деволановський спуск, на мою думку, він може почекати. Тому що там їм 15 років не користувалися, якщо він ще, тим паче, ви ж бачили, там навколо, ну, там же ніхто не живе, там руїни. На жаль, на цій вулиці. Тому це ж не на часі. Стадіон. У нас було на бюджетній комісії біля 31-ї школи стадіон. 74 мільйони. Була там новий тендер. Одноголосно. Я дякую своїм колегам із фракції, з довіряділами, і ми, і підтримали всі, взагалі були проти. Ну як зараз 74 мільйони на стадіон?
Ну, от навіщо? Навіщо? Ну, можна почекати. Отут питання до Едуарда. Да. Як економіст, поясніть нам, може все ж таки є у цьому якась доцільність? Бо це робочі місця, це податки. Тут виділили 74, що зиск якийсь місто отримало. Ну, є. З економічної точки зрення, якийсь плюс, якісь налоги повинні залишатися. Да. Но дело в том, что город мог бы убивать двух зайцев. Да? Конечно, желательно, чтобы большинство, то, что за бюджетные деньги, там, за кого угодно, тратились в Одессе, и их продавали, услуги, выполняли какие-то товары, изготовляли одесские компании. Причем те компании, которые имеют официально трудоустроенных людей, которые получают официальную зарплату, налоги, и эти деньги в какой-то части опять бы возвращались в городской бюджет, пополняя его, и опять так вот по кругу можно было бы их постоянно вот так вот прокручивать, что-то с них делать. Но опять же, смотря какие объекты, о чем мы говорим. Если мы говорим уже Одесса, допустим, да, город реабилитационного центра, если бы хотя бы, может быть, купили оборудование для раненых, для их реабилитации, для их восстановления, то здесь как-то, да, можно с этим согласиться. И опять же, по какой цене покупают, у кого покупают, не завышена ли цена, и какая будет эта задача. Пока про такие кейсы я не чула, до речи, так? Сегодня для реабилитации нет. Для реабилитации. Ми можемо придбати все. Да. Але так, я маю на увазі, до цього не було такого. Ні, так. Ну, ми фінансуємо наші опорні лікарні, так, і там лікуються наші воїни. Ми да, зараз фінансуємо, і вони отримують фінансування там, по пакетам НСЗУ. НСЗУ обов'язково. Ми також їх підтримуємо. Угу. Але, от, я можна, от, от ви кажете, у нас, я вам зараз такий приклад надам. Значить, у нас в Одесі є підприємство, яке виробляє прилади ночного бачення. Так, і тепловізори. Да. Ну, воно це виробляє, і головна компанія знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Так, відома вони, компанія. Да. Вони їм туди поставляють, і потім Україна туди, вже за валюту покупує. А чого ми, як місто, так, не можемо замовляти це, наприклад, ці прибори для наших Збройних Сил, витрачати кошти, там працюють наші одеські інженери, там таке, ну це дуже потужне підприємство, і я там був, я бачив, і вони нам, вони зверталися до нас, щоб ми допомогли, достучалися до Міноборони, щоб вони напряму закупали, не через американську компанію, там ну, декілька разів різниця, інша ціна, розумієте? От, а у нас є таке унікальне підприємство, яке працює на замовлення американської компанії, яка є постачальником приладів ночного бачення. А що Міноборони, до речі? А Міноборони нічого. Їм зручніше там якось там працювати з, ну, знаєте, набагато легше стояти там з, і кричати «помогите, помогите», угу, чим «допоможіть нам», а «допоможіть», а чим щось виробляти. Угу. Ну, це проблема. Так. І ви знаєте, ви, що так, просто а ми виробляємо, реально виробляємо, і воно через Європу, через Америку також к нам повертається. І тут вопрос не скільки ще економічний, він більше навіть моральний і політичний. Тому що, коли донору України, який вдруг до них доходить інформація, що гроші територіальних громад тратяться не по назначенню, не ефективно, не на оборону, не на победу, да, самое главное, а какие-то другие проекты никому не нужны. У них тоже может поменяться мнение, желание нам помогать. И, кстати, вот недавно где-то в средствах массовой информации, да, появилось такое, мне кажется, такой враждебный, да, текст, что буквально за 2-3 дня собрали 4 миллиона гривен для восстановления собора на Преображенской. Угу. То есть мы знаем, чей это собор, знаем, какая церковь, знаем, кто собственник этого собора. И то есть таким образом уже как будто, как по мне, какая-то пятая колонна, да, пускает такую информацию, как много собрали денег, давайте вот счет, давайте деньги кидать туда. Эдуард, я вас перерву. Знаете, была информация, ну как информация, это таки был невтішний прогноз, що, можливо, і на наступній сесії це питання постане. І голова нашого міста може запропонувати подібне. Будемо відслідковувати. Маємо буде скандал. Тому що італійці обіцяють, французи обіцяють. Тобто вже пішла інформація, що все, що в центрі від останніх бомбежок було поломано, розрушено, і іноземні, не знаю, спонсори, меценати, да, бувші одесити, може бути, готові за свої средства допомогти встановити. І тому ні в коєму випадку, навіть зараз призиваю одеситів не кидатися на такі дешеві, може бути, емоціональні, тому що воно тільки відбувалося сьогодні. Тому що сьогодні всіх розривають, всі хочуть участвувати, а пройде неділя 2-3, трохи подостинуть і поймуть, що є
более важные затраты, куда нужно вкладывать. Так, маємо завершуватися. Олексій, от Едуард сам підвів під цю тему. Дуже постраждав центр міста після недільних нічних прильотів. Тут є вже якісь розуміння, скільки грошей треба буде виділяти, чи буде позачергова сесія, виконком щось на кшталт? У нас, ми минулі сесії, на кожну, ми так от зрозуміли, що може це таке статися, і ми на кожну райадміністрацію додатково надали по 20 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків, на допомогу нашим мешканцям. Це стосується тільки наших мешканців, некомерційні об'єкти, тільки якщо це приватна власність, там постраждають там квартири, там домівки. Так, ми допомагаємо, місто виплачує компенсації. Це, ну, от ми розуміємо, що це потрібно буде. Якщо буде, ну, порахуємо, треба буде більше коштів, ну, будемо що робити. Щодо відновлення будівель. Будівлі, якщо це будівлі в нашій власності, наприклад, ми, на жаль, дом вчених, він належить профсоюзам. Ми не зможемо ніяк його фінансувати. Це законно неможливо. Да, школа Столярська – Столярська, це обласна власність. Ну, там тільки вікна, там Мінкульт не так. Сьогодні да, бачила, навіть не обласна. Я не пам'ятаю точно. Ну, там наші, якщо це домівки наші, ОСМД або там комунальна власність, так, ми будемо витрачати кошти, я будемо допомагати мешканцям, там компенсації виплачувати. Це обов'язково. Ну, тут без варіантів, нам потрібно допомагати людям. Це ж такі, навіть якщо, наприклад, у людини там щось застраховано, це ж не страховий випадок. Так, ну, зрозуміло. Тут... Так, як і з автівками, до речі, теж ну, постраждали. Так, так. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали. Вам окремо дякую за позицію. Ми дуже ретельно, журналісти, будемо відслідковувати наступну сесію. Подивимося, чи ці 40 мільйонів вдасться перевести до ОК «Південь» або в будь-який інший формат, я маю на увазі, на користь Збройним силам України. Олексій Потапський і Едуард Каражія були гостями цієї студії. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся 7.